Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, монахи і монахині, дорогі вірні Паризької єпархії у Франції, Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі і Швейцарії. У мене нема слів на те, щоб в повні висловити свою вдячність Богові, церкві, вам за спільно пережити паломництво за останні 6 років. Ми маємо багато чого у нашій священній пам'яті. Воно закарбовано і ніколи не зітреться. Сьогодні мені і вам нелегко. Ставши священником, я постановив віддатися Божій волі, яку висловлює церква. За тою волею я приїхав до вас, за тою волею служив, як міг. Сьогодні мене церква кличе на інше служіння. Я хочу вам подякувати за співслужіння, за вашу терпеливість з новим єпископом. Багато з вас, священників, мали більший душпастерський досвід, як я. І я від вас вчився. Ми всі входили в нове життя, в нову єпархію, зустрічами, соборами, молитвою, літургіями, святкуваннями, поминаннями. Ми ставали членами Божого царства на землі. Воно реальне. Воно втілене в тій любові, яка розвинулася серед нас. Я цієї любові ніколи не забуду. В наступних місяцях ми будемо прощатися, і я буду передавати правління єпархією Преосвященному владиці Глібові Лончині, нашому доброму другові, духовнику, проповіднику, людини великої теплоти. У цих наступних місяцях ми ще спільно зустрінемо Пасху. Я маю надію побачитися з багатьма з вас. Старатимуся відвідати вас, наші громади, бути на святкуваннях, на паломництвах. Я молюся за вас, за вибір доброго наступника. Я прошу, щоб ви молилися за мене. Щоб я був вірний покликові церкви. Щоб я не шукав свого. Щоб у смиренні я служив. Щоб я зберіг цю велику радість, яку ви мені передали. Нехай буде прославлене Господнє ім'я. І нехай наша вдячність за дари минулого запевняє нас, що Господь і в майбутньому з нами буде щедрим. Нехай сходить на вас Боже благословення, Отця і Сина і Святого Духа, і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Слава Ісусу Христу!